Антоне, зараз ми маємо страсну п'ятницю, завтра субота, в неділю Великдень. Чого нам чекати на цей Великдень? Чи можуть українці почуватися в ці дні більш-менш в безпеці? Ні, не можуть. Не можуть бути українці в безпеці, тому що російські покидьки, вони не поважають ні християнські свята, не поважають людську гідність, не поважають життя і будь-які права людини. Тому не можна бути в спокої. Їх ракети б'ють по всій території України, і тому треба бути обережним. Не можу сказати, що в нас є якісь дані, що вони будуть бомбардувати храми під час Великдня, але не можна і казати, що українці в безпеці, саме тому, що це Великдень. Пане Антоне, ми з Максимом тут вже підняли тему того, що росіяни масово викрадають і нищать нашу сільськогосподарську техніку. От на Запоріжжі накрали на 1,5 мільйона євро. Це відома історія. Комбайн John Deere, жатки, сівалки і навіть фірмові мастила зі складу вони винесли 20 тонн. І все це добро вже відстежили. Про це теж всі знають. Якщо хтось не знає, то зараз все воно стоїть у селищі Закан-Юрт у Чеченській Республіці Росії. Це, на жаль, не поодинокий випадок. І аграріїв закликають фіксувати такі випадки у правоохоронців. Хотіла б попросити вас сказати, чи вже є алгоритм повернення вкраденої окупантами техніки в умовах воєнного стану? Значить, повернути з Рамзана Кадирова комбайни, ну, звісно, що це неможливо, це фантастика, але компенсувати за рахунок тих контрибуцій, які будуть після нашої перемоги, з тих грошей, які зараз заблоковані сотні мільярдів доларів Російської Федерації, цілком можливо. Для цього розроблений механізм. Зараз в частині житлових приміщень вже працює фіксація в дії. Я закликаю всіх зайти в дію, у кого була розтрощена будівля або розтрощена домівка, зареєструватися там, вказати, що саме було пошкоджено. Зараз вже 96 тисяч українців, я вже писав про це в своєму телеграм-каналі «Правда Геращенка», зареєструвалися в дії, показали, що в них було пошкоджено або повністю розтрощена домівка чи квартира. І таким ж самим чином буде реєструватися всі факти крадіжок, всі факти, значить, угонів автомобілів і таке інше. І тому буде єдиний реєстр всієї шкоди, яка була нанесена вторгненням Путіна в Україну. Після того людям будуть це компенсувати. От вгнали комбайнів на 1,5 мільйона доларів, є підтверджуючі факти, підтверджуючі документи, значить треба цьому фермеру компенсувати це за рахунок Російської Федерації. Ну от настала весна, Україна почала орати. Посівну почали подекуди за кілька кілометрів до зони активних бойових дій. Це Запоріжжя, це Миколаївщина. Трактористи працюють зараз у бронежилетах. Трошки, якщо можна, по забезпеченню безпеки посівної. Розкажіть, будь ласка. Ми не можемо забезпечувати безпеку посівної у районах, де поруч йдуть бойові дії. Тому що в головах оцих покидьків, які розстрілювали людей беззбройних на вулицях Бучі, ми не можемо розуміти. У покидьків, які стріляють по мирним містам, таким Харків сьогодні, які розтрощують Суми, Чернігів, Буча, ми не можемо цього гарантувати. Але українці – це великий народ. Вони не бояться навіть під прицілами ворожих артилерії сіяти, тому що розуміють, що це зерно буде потрібно і українцям, і жителям всього світу. Тобто аграрії наші зараз теж на передовій, ми можемо сказати. Пане Антоне, ще от випадок… Що наші аграрії дуже сильно ризикують, тому що фактично росіяни понаставили мін. У нас є факти підриву тракторів, вантажних автівок на мінах. Тому наші трактористи зараз дійсно ризикують життям заради того, щоб посіятися, заради того, щоб люди були зерно. От я тут бачила випадок на Херсонщині. Напевне, ви теж в курсі. Окупанти там примушують проводити посівну на користь Росії, вивозять продукцію з складів. І власник двох агропідприємств має в обробітку 20 тисяч гектарів, каже, що озброєні кадирівці увійшли на територію його господарських підрозділів у Геничівському районі, заявили, що тепер там їм належить усе майно, і попередили керівників підрозділів підприємства, що у випадку майнових втрат їм відріжуть голови. Ми розуміємо з вами, що це абсолютно буквально. От багато таких випадків, знаєте?
так багато, я взагалі б рекомендував би всім, хто може виїхати з окупованих територій, виїжджати на вільно від окупації території України, тому що там небезпечно, і саме на території окупованій, я вважаю, що там треба обмежувати державну діяльність і діяльність хазяючих суб'єктів. Для цього потрібно, щоб була також державна позиція, яку скаже президент, прем'єр-міністр щодо того, як вести підприємницьку діяльність на окупованих територіях. А от ми щойно перед вами запитували в Алекса Лісіце, президента Асоціації Український клуб аграрного бізнесу, з приводу охорони елеваторів. Ну, елеватори – це там, де буде зберігатися і зараз зберігається збіжжя, так? І що ці великі об'єкти, їх видно із повітря, звідки завгодно. І що часто танк їде, наприклад, російський, і гатить в цей елеватор. Відповідно, зерно висипається, псується. Як, чи можливо якось забезпечити безпеку цим об'єктам? Чи це просто нереально? Можливо, треба якісь нові побудувати десь подалі від там до можливо. Єдиний можливий варіант — це знищувати російські танки, БМП і окупантів. Поки нога окупантів буде на Україні, у нас буде небезпечно. Це єдиний шлях. Сьогодні можуть фермерські господарства, великі агрофірми звертатися в Міністерство внутрішніх справ і там просити про якусь карту розмінування, ну от, щоб трактор не їхав і не підривався на міні. Чи такого реєстру карти зараз не існує? Ні, зараз Державна служба з надзвичайних ситуацій готується наступного тижня оприлюднити всю зібрану інформацію щодо Житомирської, Київської, Сумської, Чернігівської областей, яка в нас є. Це звільнені території. По тим областям, де йдуть бойові дії, то ми зараз фіксуємо факти, де нам це відомо, але це можна буде оприлюднювати, коли вже буде територія звільнена від окупантів. До Пасхи ще. З чого почали, тим закінчимо. Да, до Пасхи хотів ще повернутися, до Великодня. Ну, як ви вважаєте, оці всі повідомлення в телеграм-каналах про те, що великі скупчення людей у церквах стануть мішенями для росіян і готуються навіть там якась активізація ДРГ, прям терористичні акти у церквах. Ви розумієте, люди ходять в церкву. Навіть ковід був, люди все одно йшли в церкву. І все. Я можу відповісти. Дивіться, так. Це називається ІПСО, інформаційна психологічна війна, інформаційна психологічна операція. Це спеціально розмухується ненависть, розмухується страх і таке інше. Прямих якихось фактів того, що росіяни навмисно там наносили ракетні удари по храмам, в мене немає. І думаю, що це маловірогідно. Але на ваше питання, чи безпечно в Україні? Ні, у нас 24 лютого небезпечно цього року. А в нас взагалі-то небезпечно було на Донбасі із 2014 року. Але ми переможемо, ворог буде розбитий і перемога буде за нами. Дякую за увагу.